Саме ця весна стала особливою через стан у світі. Тому у нас з'явилось багато часу приділити увагу своєму здоров'ю. Здорове волосся – це візитка доглянутої дівчини. Тому сьогодні я розповім вам, як в домашніх умовах доглянути за своїм волоссям. Першою проблемою навесні є випадіння волосся. Тому я раджу вам пропити комплекс вітамінів для шкіри, нігтів та волосся. Необхідним компонентом також є омега-3. Її потрібно вживати на постійній основі. Волосся – це білкова структура, тому вживайте певну кількість білка у їжі. Не зловживайте низькокалорійними дієтами, так як наше волосся та шкіра потребує певну кількість білків та жирів. Уникайте стресів, особливо в теперішній час. Менше дивіться негативних новин. Особливо наше волосся любить вітаміни групи В, кальцій, магній та залізо. Вітаміни групи В ви можете комплексно в домашніх умовах на протязі 10 днів втирати в шкіру голови для зміцнення цибулини волоскової та наповнення шкіри. Мийте волосся по мірі його забруднення, а найголовніше в цьому пункті є правильно підібраний шампунь. Шампунь ми підбираємо по типу шкіри голови, а не по його структурі. Так, наприклад, якщо у вас жирний тип шкіри, ми підбираємо шампунь для об'єму. Вона гарно забере бруд і підсушить шкіру. Якщо у вас суха шкіра, ідеально підійде шампунь для зволоження та наповнення волосся. Якщо у вас нормальний тип шкіри, підійде шампунь для всіх типів шкіри волосся. Звичайно, я раджу шампуні з професійних лінійок, так як в них менша кількість шкідливих елементів. Миємо волосся два рази шампунем, так як за перший раз ви вимиваєте бруд з навколишнього середовища та попередні стайлінги, а вже за другий раз ви вимиваєте саму шкіру. Обов'язково користуємося кондиціонером після кожного миття, особливо якщо у вас фарбоване волосся. Кондиціонер гарно пом'якшує та зладжує структуру, запобігаючи його пошкодженню. Також в арсеналі по догляду перше місце має займати маска, яку потрібно робити один раз в неділю або раз в три мийки. На відміну від кондиціонера, маска має вищий pH, що дає змогу потрапити глибше всередину волосся. Обов'язково після кожного миття потрібно нанести термозахист. Термозахист буває декількох видів – кремоподібний, олійка, масло, силікон, флюїд. Термозахист ми наносимо після кожного миття на вологе волосся, незалежно від того, чи ви будете користуватися термоприладами – фенами, плойками. Після миття підсушіть волосся рушником, так як у сильно вологому стані наша кутикула привідкрита і волосся можна легко пошкодити та зламати сам стержень. Тому після нанесення термозахисту розчісуємо волосся лише якісними щітками і розчісуємо його знизу вгору. Якщо ви хочете мати здорове волосся, правильно харчуйтесь і якісно доглядайте за ним.